20:40, на часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Навчання повітряних сил Збройних сил України «Чисте небо 2018» проходитиме у Старокостянтинові. Фестиваль повітроплавання «Золота Омега» стартував у Кам'янці-Подільському. Кількість дітей, які наразі перебувають в інфекційному відділенні спеціалізованої медико-санітарної частини Нетішина, зросла до 25. Про це повідомила завідувачка відділенням комунального закладу Людмила Овчар. Якою є ситуація на цей момент, телефоном з місця події розповість мій колега Михайло Жила. Станом на 19:00 до інфекційного відділення Нетішинської спеціалізованої медико-санітарної частини поступило 25 дітей віком від 3 до 6 років та 4 вихователів садочку номер 6. У всіх пацієнтів медики діагностують однакові симптоми – високу температуру, блювоту та діарею. Стан усіх пацієнтів середньої важкості. Поспілкуватися з потерпілими, ні з їх батьками не вдалося, оскільки завідувачка інфекційного відділення пояснила, що це є боксоване відділення і це є режимним об'єктом, тому потрапити усередину ми не можемо. А спілкуватися потерпілі з нами відмовились. Причину вони, на жаль, не пояснили. Як повідомив начальник управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко, усі відібрані в дитячому садочку зразки проб харчових продуктів, змиїв та питної води відправили на лабораторні дослідження. Багатонаціональне навчання повітряних сил Збройних сил України «Чисте небо 2018» відбуватиметься у Старокостянтинові на військовому аеродромі. Це тактико-спеціальне антитерористичне навчання, яке триватиме з 8 по 19 жовтня. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру командування повітряних сил Збройних сил України Дмитро Струтинський. У навчанні братимуть участь майже 700 військовослужбовців з України, Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та Сполучених Штатів Америки з метою обміну досвідом роботи. Основною метою навчання – це є підвищення рівня підготовки екіпажів під час виконання тактичних завдань у колективному середовищі взаємосумісності з повітряними силами США та іншими країнами НАТО, проведенні спільних повітряних операцій і забезпечення захисту повітряного простору, а також ефективне спільне управління, контроль, пошук і порятунку особового складу аеромедичної евакуації, забезпечення кіберзахисту. За словами Дмитра Струтинського, під час проходження навчання особливого режиму у місті введено не буде. 5000 проваджень щодо стягнення аліментів повністю виконано у Хмельницькій області. Усього з 1 січня цього року в області було порушено 22 тисячі таких справ. Про це повідомив начальник Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віктор Худняк. Порівняно з минулим роком, цього року ми стягнули вже на сьогодні 125 мільйонів гривень аліментів. В минулому році, саме на цю саму дату, було лише 75 мільйонів аліментів. Віктор Худняк повідомив, відповідно до виконання другого пакету законів «Чужих дітей не буває», який, нагадаю, розпочав діяти з 22 серпня цього року, ефективний спосіб стягнення аліментів – заборона виїзду за кордон. Крім цього, для неплатників аліментів упровадили громадські роботи. Виїзд за кордон забороняється кожному, в кого є заборгованість більше, ніж півроку, автоматично за рішенням виконавця, без судового рішення. І це дало найбільший, найпотужніший результат. Крім того, гарні показники дали заборона користуватися зброєю, мати користуватися автомобілем, займатися мисливством. І крім того, на сьогодні є також категорія, будуть відверті, тому що в нашій області люди, які ніде не працюють, не хочуть працювати, часто ведуть аморальний образ життя. Для них є дуже потужний інструмент, який називається громадські роботи. Хмельничанка Оксана Ангелюк має 15-річного сина. З колишнім чоловіком розлучилася 7 років тому. Жінка каже, аліменти батько її дитини не сплачував більш ніж 3 роки. Після звернення до відділу управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Хмельницькій області їй виплатили борг. Більше 40 тисяч. То виплатили хорошу суму, нічого не кажу. Ну, я навіть думала, що стільки не буде, але повернули. Дитину фактично лишив, дитині було 8 років, 36-й розмір обуві, а зараз дитині 15 і 44-й розмір обуві. Ну, все треба купити, звісно, тут він теж ріс, ну, а я тяжко працюю і теж, мене зарплата не заоблачна.
Встановити велопарковки поблизу лікарень, шкіл і торговельних центрів пропонує хмельничанин Роман Ткачук. Петиція на сайті Хмельницької міської ради наразі зібрала 25 голосів з 500 необхідних. Голова міської громадської організації «Критична маса», яка об'єднує любителів екологічного транспорту, Віталій Поліщук, каже, потрібні велопарковки біля комунальних закладів міста. Автор петиції не знайомий, але ми спілкувалися з міською владою, з управлінням житлово-комунального господарства з приводу встановлення велопарковок. І в них є плани на наступний рік щодо встановлення велопарковок біля комунальних закладів. Я відчуваю нестачу велопарковок, особливо ось цього, що було недавно, це біля податкової. Буквально всі стовби в радіусі 50 метрів були зайняті велосипедами. Але це незручно і це взагалі смішно виглядає зі сторони. Також біля обласної ради немає велопарковки. Я коли туди приїхав, я дуже довго ламав голову, де мені залишити велосипед. В ідеалі вона має бути біля кожного комунального закладу і біля кожного більш-менш великого магазину. Тобто там, де є постійний потік клієнтів. До завершення збору підписів петиції хмельничанина Романа Ткачука залишилося 83 дні. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, наразі комунальники встановленням велопарковок не займаються. Планують розпочати такі роботи з 2019 року. Фестиваль повітроплавання «Золота Омега» стартував у Кам'янці-Подільському. Перші польоти повітряних куль відбулися сьогодні вранці. Про приготування пілотів до першого старту осіннього фестивалю бачила Світлана Поробок. Фестиваль «Золота Омега» стартує з хвилини на хвилину. Цього разу в ньому беруть участь 60 повітроплавців з усієї України. Серед них як досвідчені пілоти з багаторічним досвідом, так і люди, які вперше сьогодні злітатимуть у небо на повітряних кулях. Учасники фестивалю мають можливість двічі на день злітати в небо на повітряних кулях за умови сприятливої погоди. Ранішні і вечірні польоти тривають приблизно годину. Показати людям, що політ для людини – це можливо, це приємно і це абсолютно не страшно. Ми називаємо польоти над Кам'янцем повітряними екскурсіями, бо в нас, на відміну від інших місцевин, є що подивитися. Бажаючих літати на повітряних кулях, каже Ігор Лобашов, більшає, тому в Кам'янці-Подільському запровадили два фестивалі на рік замість одного. Зараз ми проводимо фестивалі два рази на рік, це травень і жовтень. Починали тільки з травневого, назбиралося максимум 5-7 куль, зараз ми збираємо до 15 куль, а це в небо одночасно може піднятися до 70 людей. Я живу від весни до осені і від осені до весни. І в ці періоди я чекаю цього фестивалю. Кам'янець відусіль гарний, але зверху він просто чудовий. Він взагалі замечательний. На борту кулі в основному четверо людей. Обов'язково пілот, який закінчив школу пілотів у Києві та має відповідну ліцензію. Президент Федерації повітроплавання України В'ячеслав Гардашник каже, вимоги до пілотів високі, адже йдеться про безпеку людей. За рік такі ліцензії в Україні отримали троє людей. По-перше, вони дають популяризацію цього виду серед населення. По-друге, вони дають популяризацію цього виду серед регіонів України, що дає нам можливість зіскати партнерів для проведення змагань. Розвиток повітроплавання в Україні є, але не такий стрімкий, як ми цього бажали. Фестиваль «Золота Омега» в Кам'янці-Подільському триватиме три дні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділяцентр». І це було останнє повідомлення випуску. До зустрічі в ефірі і вдалих вам вихідних.